Ситуація на Близькому Сході загострюється. Ізраїль знищив у Сирії іранську секретну базу, а Іран звинувачують у нападі на танкер в Оманській затоці. Докладніше розкаже Антон Готліб. Інформаційна агенція САНА у звичайній для неї манері повідомила, що ворожий наліт було відбито, а всі ракети перехоплено. Ізраїльські джерела говорять протилежне. ВПС знищили секретну базу, яку Іран побудував для спостереження за Ізраїлем. База знаходилася на горі Тель-Ахара, неподалік кордону. За даними ізраїльської розвідки, іранські військові побудували там радіотехнічний комплекс для сканування повітряного простору Ізраїлю і прослуховування засобів зв'язку. Після підтвердження даних, літаки атакували об'єкт і знищили його. При цьому засоби радіоелектронної боротьби повністю засліпили сирійську ППО. Ізраїльтяни використали нову секретну технологію. Нові випробування на нашому шляху не припиняються. Ми не тільки даємо рішучу відсіч супротивнику, але й завдаємо ударів на випередження. Діємо рішуче і не дозволяємо ворогу створити плацдарм для нападу поблизу наших кордонів. Ізраїль діє на випередження, аби не дати Ірану розгорнути у Сирії свої бази і створити системи протиповітряної оборони. Ізраїльські ВПС технологічно випереджають сирійські або іранські на ціле покоління. Російські системи ППО допомогти своїм союзникам не можуть або не хочуть. Росіянам прекрасно відомо, що у пілотів чіткий наказ – в разі вогню з землі знищувати позиції ППО. Тому ізраїльські літаки діють у сирійському повітряному просторі майже без перешкод. Набагато гірша ситуація в Оманській затоці. Там потоплено два танкери із вантажем нафти – панамський та норвезький. За попередніми даними, обидва судна було торпедовано невідомим підводним човном. А на додачу у сусідній Перській затоці американська авіаносна група продовжує свої маневри, тож події в регіоні починають набирати дуже небезпечних обертів. Ситуація навколо Ірану очевидно загострюється. Економіка руйнується під тиском санкцій. Поблизу його берегів – армада американського флоту, а з Вашингтона знову лунають погрози приборкати Тегеран. До того ж, Нетаньяху нещодавно заявив, його країна не допустить появи в Ісламської Республіки ядерної зброї і використає для цього будь-які засоби. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.